come away with me. Come, let's go away to be on a new adventure for two. We can fly across the ocean or take a train together. I don't care as long as it's beside you. Take a road trip in a car, we'll get lost and go too far. While on the beaches we will watch the sunrise. And if we're done, there's all to do. I'll just sit and stare into your loving face, graced with those beautiful eyes. I have fallen madly in love. You're the only one I think the world of. And I will stay true. Я Христина Макаренко. Сьогодні я завітала до арт-студії торгово-розважального центру «Мега Антошка». Сьогодні свято Хеллоуін. Святкуємо всією командою. Ми знаходимося у чарівному місті в кафе-кондитерській «Петті Парі». Сьогодні у чудовій фотостудії «Озон» проводиться дитячий фотопроект «Bubble Dreams». Всім привіт! Я Христина Макаренко. Сьогодні я познайомлю вас із чарівною, завжди всміхненою, тендітною дівчинкою із зоряною дня. I want to stay here with you under sunny skies, looking in your big brown eyes. Time goes by, but my heart stays true. And every smile you give, your love it shines right through. And in this moment, I'll make it last I'll take my time and make it last. And as the present becomes the past, I'll do my best to make it last. Make it last, I'll make it last. Whatever it takes, I'll make it last. Меня зовут Кристина, и мне 11 лет. Я родилась и росла в городе Харьков. В этом году наша семья переехала в Киев. Здесь я учусь в 5 классе 329 школы «Логос». Занимаюсь акробатикой и хореографией в студии Open Art. До переезда в Киев я 2 года училась в детском модельном агентстве «Малахит», а еще занималась хореографией и телевизионной деятельностью. Моя жизнь всегда была насыщена всевозможными конкурсами, выступлениями и съемками. Собираюсь двигаться в этом направлении и дальше. Мечтаю стать профессионалом в своем деле. Новорічні привітання роздані. Щасливі святкові обличчя зафіксовані на камеру. Фотопроект на сьогодні скінчився, і нам час додому готуватися до свят. Бувайте. Come away with me, come, let's go away to be on a new adventure for two. We can fly across the ocean or take a train together. I don't care as long as it's beside you. Take a road trip in a car, we'll get lost and go too far. While on the beaches we will watch the sunrise.